підійде Олег Ярошевич і розкаже, які є на сьогоднішній момент новини. Тому що завдячуючи тому, що ви сюди приїхали, вже пішли певні процеси по вирішенню нашого питання. Нам потрібно нарощувати темп, і Олег нам пояснить, що ми очікуємо і що ми будемо робити. Зараз також зробимо стрім, щоб всі інші, які на під'їзді, які також планують сюди під'їхати, щоб вони розуміли, що тут відбувається і чого ми чекаємо. Так що почекайте, будь ласка, зараз Олег підійде і ми запустимо. Кожному із вас, хто сьогодні приїхав, хто ще їде, хотів би звернутися до вас з величезною подякою, тому що сьогодні ми маємо вирішити ще один крок, зробити ще один крок до вирішення нашої проблеми. В даному випадку можу сказати, що ще до початку акції вже зателефонували нам представники влади і готові йти на діалог. У нас сьогодні вимоги дуже прості. Не ігнорувати закон про розмитнення, дати нам конкретну відповідь з приводу розгляду питання, затягнути його в комітет податкової та митної політики, дати висновки від Міністерства економіки, який сьогодні брикається ногами і не дає ніякої відповіді, і дати нам конкретну відповідь, коли це буде розглядатися. Я вже сьогодні пояснював, що нам дали всього 90 днів. Не аж 90 днів, а всього 90 днів. Закон, який сьогодні розробляється, є вже написаний, він був написаний в комітеті податкової та митної, вибачте, в комітеті при Міністерстві транспорту, там, де сформована була група, вже сформований сам законопроект, там є конкретні цифри щодо розмитнення. І хотілося б все-таки отримувати відповіді на запити, які ми сьогодні направляємо до комітету, до депутатів Верховної Ради. Хотілося б чути все-таки наших депутатів і хотіли б отримати одних відповіді. На сьогоднішній день, зараз ми на протязі цієї години, буквально ось тільки що телефонував, зізвонювався я з паном Гетьманцівим, коротше, головою комітету податкової та митної політики. І зараз я з ним спробую переговорити для того, щоб він дав відповіді і запросити його сюди до сцени, для того, щоб він сказав, наскільки реально затягнути його терміново в комітет податкової та митної політики, для того, щоб вирішувати ці питання. Також таким же самим чином будемо сьогодні вимагати для того, щоб прийшла міністр фінансів, пані Маркарова, і дала нам відповідь з приводу тих заключень економічних рад, які можуть сьогодні дати нам нормальні показники для вирішення нашої проблеми. Так от, сьогодні будуть декілька спікерів. Я думаю, що кожному із вас потрібно ще зателефонувати до ваших народних депутатів, щоб вони розмовляли в кулуарах Верховної Ради за те, щоб вирішення питання, воно необхідне нам. Зрозумійте, що принципом на сьогодні
сьогоднішній день дуже простим маємо рахувати. Ми маємо ще навіть закон не в комітеті. Комітет – це 2-3 неділі, потім інститут – 2-3 неділі, це вже півтора місяця, потім голосування під куполом Верховної Ради, потім це направиться на Кабінет міністрів, який має дати конкретний порядок прийняття цього закону. І це ще 2-3 неділі. І 90 днів вже й немає, коли готуватися, коли розглядати це питання. А ще не забувайте, що нагальними питаннями для Верховної Ради сьогодні є і бюджетний закон, і закон, який був вчора прийнятий, скажімо так, погоджувальні якісь направлення. Тобто сьогодні дуже велика нагрузка для самих депутатів. Я впевнений десь на 90%, що як закон не буде в нас висвітлений як терміновий, його не будуть розглядати як необхідний. А це касається майже мільйона людей, майже мільйона сімей, які сьогодні можуть позбавитися свого автомобіля і отримати, саме головне, штраф в 170 тисяч гривень. Ми вже бачили, як прийнявся закон про відтермінування. Його перша основа, яка була подана президентом Верховної Ради, і ви бачили, який був підписаний закон. Там, де сьогодні ми маємо незахищеність з тієї сторони, що податкова митниця має право сьогодні вас далі продовжувати штрафувати на 170 тисяч гривень. У мене це теж питання бентежить, і хто ці дописи робив. На мою думку, є побажання все-таки того, що пан Гетманцев дасть відповідь на зміни до цього законодавства, і хотілося б все-таки з'ясувати питання з такими лобістами, які сьогодні присутствують, їх запросили на роботу, такі як Назаренко Олег, такі як Власов, якого звільнив президент, це бивший керівник, виконуючий обов'язки керівництва митниці ДФС. Тому що це ті самі радники, які від старої влади продовжують коверкати закон, продовжують робити те, що, скажімо так, буде шкодити тільки українцям. На жаль, на сьогоднішній день ми не маємо ще готового розуміння, як ми це приймемо. Я хотів би сьогодні все-таки отримати відповідь від голови комітету податкової та митної політики, і хотів би, щоб все-таки він прийняв наше звернення, тому що ми направили вже письмових багато. Доброго дня, можна вас? Дасте нам відповідь, як мінімум? Бачите, добре, що голова податкової та митної політики сам до нас підійшов. Здравствуйте. Доброго дня. Ви розумієте, перш за все, нехай так буде. Питання, яке зараз піднімається, не нами породжено. Ми його отримали з вами у спадок від попередньої влади, і дійсно це є такий приклад, коли, на жаль, спроба влади гратися в популізм, вона приводить до системних проблем в суспільстві. Але, безперечно, нам треба його вирішувати, це питання. І на сьогодні ми очікуємо від Кабінету міністрів зваженої позиції, розрахунків, які вони повинні зробити, в тому числі в контексті бюджетного процесу, в контексті державного бюджету на наступний рік. Ту формулу, яку, наскільки мені відомо, я не брав участі в цих перемовинах, але ви з Криклієм, з міністром інфраструктури, обговорювали, на сьогодні вона обраховується в Кабінеті міністрів. Мені здається, що ваша акція, вона передчасна, бо справа, власне кажучи, йде. Тобто, вимагати чогось зробити на завтра, напевно, да, це неможливо. Є певні процедури, які повинні пройти. Вони йдуть, ці процедури. Те рішення, яке нам запропонує Кабінет міністрів, я переконаний, ми підтримуємо. Але все ж таки, ви розумієте, що це повинна бути ініціатива виконавчої влади, оскільки це є митна і податкова політика, яка формується саме виконавчою владою. Тому я вас закликаю долучитися до роботи в Мінфіні. Я так розумію, що зараз це вже питання Мінфіні, бо якщо ви відпрацювали з Мінінфраструктури, то воно вже обраховується. І, власне кажучи, мені здається, що як тільки буде, я переконую, що як тільки буде законопроект, верніше, навіть не законопроект, а формула.
формула узгоджена з Мінфіном. Ми навіть від себе можемо внести, можете внести від Верховної Ради, від Кабінету Міністрів може бути внесена. Але, знову ж таки, вона повинна бути виважена, вона повинна бути справедлива, вона повинна бути зроблена таким чином, аби, ну, дотриматись принципу справедливості оподаткування. Дякую. Там була технічна проблема. Зміни, президент вніс зміни до того, як закон вступив в силу. Закон вступив в силу, і зміни вносилися до того закону, який вже фактично не діє, про внесення змін до закону. Ну, тобто він вже відпрацював цей закон, а зміни вносилися до цього закону. Тобто була така технічна проблема, і ця технічна проблема була усунута. Там за змістом нічого не змінено не було. Абсолютно. Там як було воно, так і залишилося. В першому законі також не було цих змін від цього штрафу. Ну, в будь-якому випадку, зараз давайте відпрацюємо цю формулу і вирішимо комплексне це питання. Не будемо. Дякую. Не будемо нічого, буде просто морозитися. Одного до всього. Все нормально. Ну, он кота Леопольда напоминает мне, это что-то такое в нем есть. Пільговий період – це всього 90 днів, Саша, які дали нам, що нас не будуть штрафувати. Коли прийметься новий закон, і до цього нового закону буде ще той термін, за яким ми будемо розмитнюватись. Дуже дякую вам за коментар. Дуже дякую голові комітету податкової та митної політики. І сьогодні ще зараз будемо говорити із міністром економіки пані Маркаровою, для того, щоб вона дала відповідь з приводу того, як вони швидко можуть дати нам відповідь. Друзі, давайте поаплодуємо голові комітету митної та податкової політики, який ще до офіційного початку вийшов і, як мінімум, почав з нами спілкуватися. Прізвище Гетьманцев, голова податкового комітету. Це той комітет, в якому раніше була Южаніна. Ви можете відчути різницю, правильно? Друзі, ми бачимо, що ще, по суті, ми планували розпочати о 10-й годині акцію. На 9-ту годину хотіли просто з вами таку планерку зробити, але ви бачите, що події розвиваються стрімко. І це завдяки вам, тому всі, хто... І немає нікого вийти. Тому наша задача сьогодні... Ти ж був тоді прошлий роки. Тобто, якщо зараз ми допустимо міну... Вони відтягують на місяці, розумієте, так?